Вітаю, це тележурнал «Корисні поради», рубрика «Комфортний дім». У сучасної людини ліпнина асоціюється з глибокою античністю. І хоча вона з'явилась кілька тисячоліть тому, не втратила своєї практичності, вишукуваності і навіть святковості. Провідні дизайнери та архітектори все більше приділяють увагу саме цьому давньому виду декорування оселі. Отож, сьогодні ми дізнаємось про переваги та недоліки гіпсового декору, а ще дуже багато цікавої та корисної інформації. Доброго дня. Отож, у чому різниця між гіпсовим декором і аналогами? Ну, для прикладу, з виробів з поліестеролу чи поліуретану? Екологічність. От, насамперед, зараз це стало дуже актуальним, особливо, коли будують нові будинки, молоді сім'ї, в яких живуть діти, потрібно передбачити це. На відміну від інших матеріалів, гіпс абсолютно екологічний. Це перше. Друге – це здатність передавати всі тонкощі рельєфу. Ні один матеріал, який використовується в інтер'єрі, не дає такої глибини і передачі рис, які втілив художник або майстер-моделювальник в ліпнині, от, на відміну від гіпса. Тобто ні поліуретан, ні пінопласт такого не може собі дозволити навіть близько. Третій момент – це довговічність. Тобто 3700 тисяч років до нашої ери вже єгиптяни почали використовувати гіпсовий камінь. А вже коли вони будували безпосередньо самі піраміди, воно набуло надто широкого вже розвитку. І бачимо до цього часу, все це стоїть, все це слугує і насолоджується, люди цим переїжджають з усього світу. Четвертий пункт, який можна сказати для порівняння, це те, що гіпс реставрується. Знову ж таки, це його одна з найголовніших рис. От його можна в будь-який момент підреставрувати, пофарбувати, він буде виглядати як до монтажу. А чи можна зробити цікавий декор самостійно, використовуючи гіпсові заготовки? Чи все ж таки треба викликати майстрів? Так, безумовно. Заготовки можна використовувати, які майстри-формувальники, майстри-скульптори вже попередньо підготували, виливки готові, як, наприклад, от такого плана моделі. Їх можна купувати, їх можна оздоблювати вдома самостійно, вішати на стінку. Якщо це складна конфігурація, яка потребує точних розрахунків, дуже таких витончених робіт, як, наприклад, каміни, наприклад, стіни, де багато елементів поєднано, тоді потрібно викликати, звісно, професіоналів. Бо людина без досвіду, на жаль, ну, вона не справиться. Деякі клієнти намагаються робити, вчаться, приходять, беруть матеріал один раз, другий раз, третій раз. От, ну, попереджувати ми мусимо заздалегідь людей, що так воно буде. Тому що професіоналізм – це не питання одного-двох днів. Руслана, я бачу тут прекрасну виставку картин. Розкажіть, хто представлений і взагалі як з'явилася ідея створення? Ідея, власне, з'явилася дуже просто. Мене завжди переповнювали різні емоції, і я завжди шукав спосіб їх виразити. Це одна з моїх емоцій, яка об'єднала всі інші. Тут позиціонуються різні художники рівненські, так? І я був здивований, що у нас стільки багато талановитих художників, скульпторів. Зараз ми об'єднаємо їх і створимо такий осередок, умовно кажучи, де кожний скульптор, художник зможе проводити свої власні майстер-класи, ділитися своїм досвідом з молодими художниками. І це найважливіше завдання – популяризувати мистецтво саме в Рівному для початку. Я запрошую вас в свій інтер'єрний салон «Антік», де ви зможете придбати гіпсову ліпнину та фасадний декор згідно ваших побажань. Адже ми єдині виробники в області, які здатні втілювати складні завдання. Крім того, на базі арт-платформ ви зможете придбати картини та скульптури наших рівненських митців та інсталювати їх в свої інтер'єри. Ласкаво просимо до нас!